Полудень в Україні. Новини на ТВА. З вами Тетяна Чудаківська. У Луганську знову стріляли. Автоматні черги було чути усю ніч. Бойовики штурмували тамтешню військову частину внутрішніх військ. Атаку терористів удалося відбити. За інформацією так званого народного ополчення, у результаті стрілянини поранено 7 бійців Нацгвардії. З боку терористів 20 поранених, 6 вбито. Луганчани налякані, кажуть, щодня доводиться думати про переїзд. Однак полишати рідний край не збираються. Есть друзья в Красном Кресте, которые сказали, что если есть возможность убегать, убегайте, потому что что-то будет у вас. Но не успели. Выбежали на улицу, собрали, так сказать, рюкзаки, быстренько выбежали на улицу, прошли буквально два подъезда, нас быстренько с автоматами погнали назад в подъезд. Только забежали в квартиру и началась стрельба. Ну, легли в коридоре и лежали. Все, собственно, слушали громкие взрывы и автоматные очереди. Да не дай Господь, ты что? Уезжать никуда не собираетесь? А куда ехать? Где меня кто ждет? Тут родились, тут и помрем. Без польотів міжнародний аеропорт Луганськ не приймає та не відправляє літаків. А все через терористів. Ті оточили летовище і готуються до збройного штурму. Про це повідомляють наші кореспонденти. На тепер там нарахували близько 30 бойовиків. Водночас гендиректор аеропорту Василь Татаринов назвав іншу причину призупинення роботи. Мовляв, нині триває ремонт на злітній смузі. За словами гендиректора, летовище не працюватиме до 10 червня. Ніч у Донецьку в районі антитерористичної операції пройшла спокійно. Про це заявив спікер АТО Владислав Селезньов. За його словами, під Слов'янськом було знищено склад боєприпасів, а саме місто знаходиться у тісному кільці сил АТО. Найближчим часом на схід в зону бойових дій прибуде підмога 3-й батальйон Нацгвардії. Кличко лишився без мандата. Верховна Рада ухвалила рішення про припинення депутатських повноважень політика. За це проголосували 255 народних обранців. Напередодні Кличко написав заяву про складання свого мандату у зв'язку із обранням його мером Києва. Нагадаю, Київміськвиборчком офіційно оголосив, лідер партії «Удар» переміг на виборах мера столиці. Свій голос йому віддали 56,7% киян. Загалом партія «Політика» сьогодні в епіцентрі парламентських подій. Жоден з ударівців не голосував за запропонований антитерористичний закон. Чому, знає Уляна Дрючкова. Уляна, то в чому ж причина бойкоту? Привіт, Таню. Дійсно, не встиг лідер фракції «Удар» у парламенті, уже безмандатний Віталій Кличко, лише вийти із сесійної зали, як ударівці почали саботувати роботу парламенту. На кнопки, це при тому, що на кнопки разом із коаліцією, рештою коаліції, тиснули і регіонали, і комуністи. Ударівці свою позицію пояснили тим, що не хочуть голосувати і не будуть голосувати за жодну ініціативу до того моменту, поки парламент не створить тимчасову слідчу комісію. А справжній скандал у сесійній залі розгорівся тоді, коли дійшли до розгляду документу щодо боротьби із тероризмом. Ударівці наполягали все ж таки створити тимчасову слідчу комісію і спершу розслідувати, куди пішли гроші на військових. Інші коаліціянти звинувачували їх у зраді, але все ж таки спікер погодився на таку вимогу «Удару» і поставив на голосування документ щодо постанову щодо створення якраз цієї комісії. За те, щоб вона працювала і таки вияснили, куди потратили гроші, зібрані громадянами України на військовослужбовців, проголосувало аж 313 народних депутатів. І лише після цього дійшли до голосування за документ щодо боротьби із тероризмом. Його ухвалили у цілому. У документі, зокрема, передбачено захист мирного населення під час проведення антитерористичної операції, відшкодування коштів тим, хто постраждає від дій терористів, а також йдеться про координацію дій усіх силових відомств. За цей документ проголосувало 200
55 народних депутатів традиційно уже не віддали свої голоси регіонали та комуністи. І ще одне рішення, що стосується військовослужбовців та членів їх сімей. Нині парламентарі гарантували їм соціальний та правовий захист в особливий період. За 255 народних депутатів не підтримали документ уже традиційно опозиціонери. І наостанок скажу, що депутати намагалися сьогодні запровадити кримінальну відповідальність для тих, хто відмовиться від служби в армії в цей особливий період. Зокрема, таких громадян України хотіли карати ув'язненням на строк від 2 до 5 років. Проте поки що цей документ не ухвалили, його відправили на доопрацювання. Наразі у мене з парламенту все. Таню, тобі слово. Дякую, Уляно. Це була Уляна Дрючкова. Вона стежить за розвитком подій у Верховній Раді. ЦВК розігнала Черкаську територіальну виборчу комісію. Припинити повноваження її членів довелося через систематичні і грубі порушення закону про місцеві вибори, повідомляє прес-служба Центрвиборчкому. Хто увійде у новий склад, буде відомо лише завтра. Однак завдання для них вже є – встановити результати місцевих виборів до 10 червня. Наразі ж усі постанови, прийняті колишньою ТВК, скасовані. Нагадаю, за відведені 5 днів члени Тервиборчкому так і не змогли оголосити результати виборів. У міліції за цим фактом навіть відкрили кримінальне провадження. У самій ТВК затяжний процес пояснили перерахунком бюлетенів на декількох дільницях, де нібито відбувалися фальсифікації. Понад півсотні біженців з дітьми прихистив під Києвом настоятель православної церкви. Майже щодня до тимчасової оселі прибувають нові гості з Донеччини. Та щоб прийняти якомога більше переселенців, отець має зібрати 1 мільйон гривень на ремонт притулку. Біженці зі сходу у селище Коцюбинському відвідала наша кореспондент Олена Опанасенко. Подробиці далі у сюжеті. Понад 10 родин з Донеччини оселились під одним дахом у селищі Коцюбинському неподалік Києва. Прихисток у церковному центрі допомоги переселенцям запропонував настоятель місцевої церкви отець Микола. Рішення залишати дім кожна родина приймала під тиском загрозливих обставин. У селищі Дружківка на Донеччині підприємець Сергій із дружиною виховував 11 дітей. Також вони організовували християнські зустрічі та патріотичні заходи. Кілька тижнів тому до його будинку вночі увірвались озброєні терористи. Так случилось, що у нас усіх прапор України на балконі. Чистий підхід, почали просто слідкувати за нашим домом. Ну, прийшли чоловік 15 вламуватися, заходить до нас на етаж, якби на спробу представитися, хто ви такі взагалі в балаклавах з пістолетами, з кийками там були деякі. На що ми відповіли, що ви залякуєте дітей, вони сказали, що ми все одно зайдемо, що ми все одно вас, якщо треба, і порішаємо. Ну, тут такі залякувані були. Вони були і вооружені, ніхто звичайно не предоставляється, просто приходять, як звичайні бандити приходять. Вони ні фамілії не спрашують, ні документів не показують. От. Просто пройтись з рідним флагом в місті чомусь страшно, я не знаю, це непонятно. Хоча я люблю наш флаг. Нашу страну. Вот. Был свидетелем такого, что 11 мая, когда референдум был как раз человека, просто выбросили из машины, можно сказать, с пакетом на голове, ну а сами уехали. Стал узнавать дальше, да, действительно, там бандитские влияния, бандитские группировки, которые, ну, просто люди ради наживы, ради своей корости действуют и живут. По законам їхнім, як вони вважають себе там патріотами, ну на самом деле просто бандити з великої дороги. Це моє мнение, чоловіка Донбасу. Діти переселенців кажуть, гостювати у отця Миколая їм добре, та усе ж сумують за домом, хоча й добре пам'ятають, що там війна. Прийшли люди, ну почали тебе. Я перепугалась, ми в кімнаті сиділи з малими, а папа там вже розбирався. Я нічого. Потом уже вызвали всех. Ну, страшно. Просто люди вот иногда ходишь и боишься даже куда-то пойти. Ну, страшно выйти и что-то случится. Страшно за родителей каждый раз, когда они куда-то уходят. Очень. Видела баррикаду очень много. Стреляли во дворе.
Приміщення закинутого колишнього дитсадка вже кілька років перебувало під опікою місцевого собору. Та щоб у цій будівлі могли жити люди, настоятель Миколай позичив у банку 1,5 мільйона гривень на капітальний ремонт. Але частина будівлі залишається непридатною для проживання. Аби й тут могли жити переселенці, священик планує відремонтувати його на благодійні пожертви, сподіваючись на допомогу небайдужих людей. Це 215 метрів, от мова йде про них, включаючи сходові клітки, це більше мільйона, звичайно, гривень. Скільки це обійдеться, як це вже буде при детальному розрахунку, але зараз ми вже почали звільняти це приміщення від, воно було як складським. От ми звільняємо і приступаємо до роботи. Якщо громадськість залишиться небайдужою, то я думаю, що ми зможемо повернути ці гроші кредитні. Але сьогодні ми будемо використовувати всі кошти, які надходять, виключно для ремонту і для того, щоб ми могли далі розселяти біженців. Це першочергове завдання. Усі кошти на харчування і гуманітарну допомогу притулку надходять від благодійних пожертв. Та переселенці сподіваються також і на підтримку держави. Какие-то, я не знаю, хотелось бы попросить у государства какие-то возможности, решения, законы о том, чтобы были мы на законном уровне приняты какой-то статус или какие-то особые пособия, какие-то единоразовые, просто социальные выплаты. И хотелось бы еще, если есть возможность, решение с жильем, если это есть возможность. Потому что это действительно насущные вопросы. Продуктами снабжают. Но эта волна может стихнуть, а нам на перспективу дальше жить нам, может быть, придется, я говорю, неопределенно. И хотелось бы, чтобы это иметь стабильность, и хотелось бы иметь надежду и веру, и уверенность в завтрашнем дне. Допомогти священнослужителям добудувати притулок для біженців можна, надіславши пожертву на банківський рахунок. Реквізити ви зараз бачите на екрані, а також зможете знайти їх на нашому сайті tvi.ua. При переказі слід вказати, що отримувач коштів – релігійна громада Української православної церкви Преображення Господнього. Олена Опанасенко, Даниїл Буланенко, ТВАЙ. $18 мільярдів країни Великої Сімки обіцяють Україні. Про це йдеться у заяві, прийнятій за результатами першого дня саміту G7. Найбільші індустріальні країни світу заявили, що будуть і надалі підтримувати український уряд та народ. Ну от Росію можуть очікувати чергові санкції, якщо вона продовжить дестабілізувати ситуацію в Україні. Утім, поки про такі обмеження не йдеться. Нагадаю, у Брюсселі триває дводенний саміт Великої Сімки, який спочатку планували провести у Сочі. Однак через анексію Криму місце проведення вирішили змінити, ну а саму Росію уперше за 17 років не покликали на цю зустріч. І Росія поглиблює відносини з Північною Кореєю. Візовий режим між країнами збираються спростити, а російським бізнесменам дозволять користуватися інтернетом та мобільними телефонами на території КНДР. Нагадаю, місцевим жителям доступ до цих благ цивілізації обмежено. Крім того, уже у червні розрахунки між країнами проводитимуться у рублях. Про це повідомив глава Мінсхідрозвитку Росії Олександр Галушка. Він також додав, що Північна Корея надасть Росії доступ до своїх родовищ корисних копалин. І президент США продемонстрував, як не треба займатися у тренажерній залі. В мережі з'явилось відео, де Барак Обама тягає залізо у спортклубі варшавського готелю. Очільник Сполучених Штатів чомусь розчарував користувачів інтернету своєю фізичною формою. На їх думку, президент не викладається наповну, бере замалу вагу і замало часу проводить у залі. За даними New York Post, тренування Барака Обами тривало лише півгодини. Нагадаю, учора глава Білого Дому зустрівся у столиці Польщі з Петром Порошенком для обговорення умов подальшої співпраці. На цьому все. Більше новин дивіться о 14:00. Вдалого дня!